Це вольова, сильна людина, це пряма, це людина, ми на нього казали, пане наш полковнику, він був дійсно офіцер, він був дійсно людиною, він був дійсно таким в роботі завжди відповідальним. Так хмельничанка Тетяна Кудла говорить про свого колегу Віктора Семонешка, з яким сьогодні попрощалися в Хмельницькому. Він працював головою профкому Хмельницького перинатального центру. З літа 22-го захищав Україну. Загинув 31 травня цього року при виконанні бойового завдання на Харківщині. Ми зустрічалися і він завжди казав, цінуйте те, що з вами зараз є наразі, що ви живете. Ми стоїмо на захисті, а ви тут. Вічна пам'ять героям. І йому, Віктору Григоровичу, пане полковнику наш, залишишся завжди для нас таким, яким ми тебе знаємо. Ой, Господи, душу спочилого воїна, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Віктор Семонешко мав військову освіту, розповів його товариш та колега з попереднього місця роботи Валерій Горбатюк. Віктор свій час закінчив наше Хмельницьке артучилище, відслужив, але ті буремні роки змін, Союз розвалювався, незалежність України, скорочення Збройних сил України. І після скорочення в Збройних силах він виявив бажання продовжити службу в оборонних внутрішніх справ. І от там ми познайомилися і служили разом. Під час служби на той час в міліції з Віктором Семонешком потоваришував Олександр Костик. Справжній друг, товариш. Завжди веселий, завжди міг вислухати думку всіх. Ну, хороший був товариш, співробітник, відповідальний, дуже відповідальний. Він був за свою роботу, за все. Віктору Семонешкові назавжди 57. У нього залишилися дружина та донька. Поховали військовослужбовця на Алеї Слави в Хмельницькому. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.